Вітаю на Суспільному. Сьогодні в нас особливий гість. Це колишній керівник Тернопільської обласної ради, також колишній нардеп, але хочеться менше говорити колишній, більше говорити про теперішній. А зараз це наш захисник, в першу чергу Олексій Кайда. Я вас вітаю. Вітаю. А тепер вже детальніше розкажіть, теперішній військовий конкретного взводу, конкретної батареї, конкретної бригади. Я зараз лейтенант, командир першого вогневого взводу, старший офіцер батареї. На початку війни ви були трохи в іншій бригаді, і ви самі говорили про те, що обороняли Київ, правильно? Абсолютно правильно. 24 лютого я в 6 ранку виїхав з Тернополя і поїхав на Київ. Прийшов воєнкомат, мобілізувався. І, власне, спочатку був якби в роті охорони. Це в обов'язки ходили, ми на блокпостах стояли і зачистки робили, там, ну, патрулювання і тому подібне. По Києву, Києва якраз в кільце взяли. Коли вже трошки від Києва відігнали, я приніс відношення, щоб мене перевели в 5-й штурмовий полк. За різним збігом обставин мене направили в 53-ю бригаду. Натомість, коли узнав, що артилеріст, а артилеристів не вистачало, і відповідно мене потім перевели в 45-ту окрему артилерійську бригаду. На той час я був молодшим сержантом ще. Ну, тут варто нагадати нашим глядачам, що ви на фронті з 16-го року, правильно? Чи з 15-го? 15-го. 4-та хвиля мобілізації. Тоді і до якого року ви були на фронті? Тоді було, кожна хвиля була по 14 місяців. Наскільки це потужний був досвід для війни вже повномасштабної? Справа в тому, що я якраз в 15-му році здобув військово-облікову спеціальність артилеріст. І само собою, що воно вже пригодилося однозначно. Правда, єдине, що ми тоді працювали на одних системах, так, це був МСТА, Гіоцинт, от, а зараз приходиться перевчатися на іноземні. Ми зараз конкретно працюємо на FH-70, 155-мм гаубиці. В чому особливості? Чим вона краща, ця установка, чи гірша, наприклад? Вона точніша. Хоча, якщо взяти МСТУ, вона теж непогано, непогано стріляє, досить точно стріляє. Наші партнери європейські передали нам, конкретно це Прибалти нам передали, цю зброю, і ну, опановувати треба, в принципі, наново. Скільки потрібно було часу, щоб зрозуміти принципи дії? Ні, принцип дії той самий. Єдине, що там трошки інакше вона наводиться, виставляється, вірніше, орієнтується гармата трошки по-інакшому. Артилеристам достатньо, наприклад, кількох тижнів чи місяців, щоб освоїти вже повноцінно місяців. Так, так само я кажу, в 15-му році, то фактично десь пару місяців, то я тільки вчився на тих ще радянських системи. От. А коли ти вже опанував, скажімо так, одну установку, то другу вже трошки легше вже. На якому напрямку зараз ви і яка там зараз ситуація? Зараз на Лиманському напрямку. Перед тим були на Бахмутському напрямку, на Лиманському, потім нас на Куп'янськ перекинули, потім зараз знову вернули на Лиманський напрямок. Ситуація, скажу так, що всюди вона складна. Всюди складна. Тому що ще й погодні умови, розумієте, коли мінус 20, і інколи техніка не витримує. Люди витримують, техніка не витримує. Серйозно? Так. І таке буває. Ну, от, особливо, коли йде інтенсивність вогню, коли в день ти, наприклад, можеш вистрілити 100-150 снарядів. Ну, у нас було таке, що у нас дві гармати вийшли з ладу, і прийшлося, от, і у нас така ситуація сталася, що було два поранених бійця. От навідник, і прийшлося командиру гармати сідати на навідника, а я сідав як командир гармати і керував вогнем. От. То ми фактично працювали, було таке за три гармати. Тобто спали 2 години в добу, і таке було. Тобто по-різному. Перший рік війни ми бачили, як наші війська повертають території. Зараз ми спостерігаємо ситуацію, в якій ми мусимо оборонятися. Що змінилося? Це йдеться про те, що ворог швидко встиг переорієнтуватися і підготуватися? Чи це про якісь проблеми, які в нас є? Можливо, вам вони відомі? Так само досвіду вони набираються, як би не було. Вони часто міняють так. Наприклад, якщо вони спочатку йшли там, скажімо так, взводом, ротою, так, наступали, то потім поміняли тактику на невеличкі мобільні групи, там 6, 8, 10 чоловік. Рік тому ми переважали в небі, скажімо так, дронами, так, то ситуація змінилася. Зараз вони переважають в небі. І знову ж таки, зараз основна загроза для, знову ж таки, для гармат – це є ланцети. Вони їх так само удосконалюють, вони їх так само, зараз, наприклад, з'явилася інформація, що вони взагалі вночі можуть літати, інфрачервоні там ставлять камери на них і тому подібне, тобто дуже небезпечна штука. Ми так само удосконалюємо, ставимо противоланцетні конструкції. Крім того, якщо пригадаєте, так, коли ми їх потихеньку витискали, так, виганяли з Харківщини, з Херсонщини, що вони робили?
Вони будували фортифікаційні споруди. Там фактично лінія оборони – це залито бетон. І зараз їх звідти вибити надзвичайно тяжко. Ну, я чула таку думку, що вони якраз в обороні дуже ефективні. Тобто вони такі лінії оборони будують. Їх треба літаками бомбити, розумієте, ракетами просто. Просто перемелювати їх, перепахувати. У них є величезний потенціал, скажімо, мобілізаційний. По офіційній статистиці у них ніби 140 мільйонів. Ну, то є з кого набирати. І вони просто привикли просто завалювати трупами. І це ми зараз тут бачимо. Пригадуємо, ми там одну розкладали посадку, та, ну, просто вибили, там лишилося двоє чоловік. Ну, ми ж бачимо, дрони висять, бачимо. Вони пішли в сусідню посадку. І потім через там 15 хвилин назад верталися. Ну, тобто, їх звідти вигнали. Ну, ясно, що і ми і їх добили, тих двоє. А на ранок знов гуськом іде чоловік там 15, розумієш? Знов ту посадку, яка нами вже пристріляна. Тут м'ясо, нам нічого не треба було. У нас установки записані, ми знов накрили, знов їх. Моє завдання як командира, в першу чергу, зберегти особовий склад. Тому що гармату можна поміняти, замінити. Людей, на превеликий жаль, не заміниш. Тим більше людей, які вже з досвідом. Які пройшли і Запорізький напрямок, і Херсонський напрямок, на Ізюмі стояли, розумієте, під Києвом лупашили москалів. В більшості це люди, які прийшли от в кінці лютого, так, 25-го, 26-го лютого, 27-го, там, чи на початку березня. То люди, які вже здобули досвід величезний, які вже знають, як і що робити в різних ситуаціях. Якщо би прийшла людина практично з нуля, скажімо так, або з навчального закладу, скільки потрібно було б часу, щоб дотягнути її до того рівня артилериста, який зараз є ваші побратими, якими є? Справа в тому, що от у нас теж от ходять, знаєте, в суспільстві таке, от зразу на ноль кидають, там беруть там в бусика десь його там грузять, в воєнкомат везуть і потім зразу на ноль. Можливо, і були такі випадки, я ж не заперечую. Але зараз ситуація така: якщо тебе в артилерію, ти їдеш, кажу, в навчальний центр, так, чи на Львівщину там, чи на Чернігівщину, тобто є навчальні центри, і тебе там вчать. Це порядка 2-3 місяців. Треба, щоб навчити на скажімо так, члена розрахунку. Останні тижні активно обговорюється саме тема мобілізації в Україні. Не можна не обговорюватись, оскільки вона зачіпає практично, якщо не кожну людину, то, можливо, кожну родину. Або в перспективі зачепить. Який ваш погляд на те, як має відбуватися мобілізація? Чи цікавились ви наразі тими законопроєктами, чи хоча б одним урядовим, який був поданий, моментами, які там згадані в плані мобілізації, демобілізації, які, можливо, стосуються саме військових, які на передовій? З чим ви погоджуєтесь, з чим ні? Урядовий законопроєкт не був засекречений. Тобто те, що попадало в пресу, це були витяги. Розумієте? А не можна судити по законопроєкту по витягах. От я як законотворець, та народний депутат 7-го скликання, прекрасно розумію, що можна повиривати там з контексту і тому подібне. Не можна. Тобто аналіз можна робити з повного суцільного документа. Але в мене інше питання. А що не так от, ну, зі старим законом? У нас же чітко в Конституції, в законі про воєнний стан, чітко прописано. Кожен чоловік призовного віка зобов'язаний прийти в воєнкомат, узгодити свої, там, звірити свої дані, потім пройти медкомісію. Бо кажуть, от виловлюють. Та не треба виловлювати. Для чого вас ловити? Та йдіть самі в воєнкомат, так, от як це зробили сотні тисяч в перший день війни. Не треба, наприклад, йти захищати мою сім'ю. Не треба. Я пішов для того, щоб захистити свою сім'ю, свою державу. І кожен чоловік повинен іти захищати свою сім'ю і свою державу. Тим більше, це його обов'язок. Це не право його, це обов'язок. Це чітко прописано в нашому законодавстві. І то, що зараз покаже, там десь там ловлять чи ну, та не треба ловити. Хлопці, самі йдіть. Самі йдіть, захищайте свої сім'ї, захищайте свої домівки. Ну, ми теж втомлюємося. Ну, от якраз хотіла запитати про втому. Який відсоток з тих побратимів, яких ви бачите, чи, можливо, з бригади військових, на вашу думку, коли буде можливість демобілізуватися, скористаються цією можливістю, оскільки втомились? І ми це розуміємо. 2 роки на війні – це все-таки багато. Я думаю, величезна кількість залишиться. Величезна кількість. Але є реально, ну, реально люди, які втомлюються. Фізично втомлюються, морально втомлюються. У нас так само є багато, ну, обмежено придатних. Так? Ну, у мене в самому 5 гривень, так, щоб потягати ті снаряди там, від 42 до 48 кілограм. Так? Бо ти ж, хоч і командир, ти не будеш сидіти, дивитися, як хлопці розгружають. Так? Прийшло 100 снарядів, наприклад, 100 зарядів, і то це треба розгрузити. Само стаєш на плече і то розгружаєш то все, заносиш їх.
складаєш. Але найгірше це, коли є не фізична втома, а власне ця моральна, психологічна. Але коли вони сидять, от, дивляться в інтернеті, так, на ті всі пляски, гуляння і тому подібне, ніхто ж не говорить, що має зупинитись життя. Та ні, не повинно зупинятися на початку війни. Та всі ЗСУ, всі молилися і не знаю як. А зараз ідеш по місту, хтось і голову воротить. Якось типу неудобно чи що, я не розумію. Військо зараз у нас, ну розумієте, це той самий зріз суспільства. Тому що різні люди прийшли з різних професій, з різним соціальним статусом. У нас і бізнесмени є, і є ну, прості хлопці, ну, працівники, які там десь навіть за кордоном працювали, так, десь там якісь ремонти робили, які повернулися і зараз воюють. Він міг би взагалі не вертатися, але ні, війна, і він прийшов. І коли він бачив, що він вернувся з заробітків, так, спеціально, щоб воювати за свою країну, і в той же час якісь є непорядні особи, які жирують, крадуть, розумієте, на армії, ну це взагалі, розумієте, я вважаю, це вища міра покарання має бути. А найприкріше, знаєте, коли, бо я знаю, в мене навіть з моєї колишньої роботи, коли що, там, по 100 тисяч получають, оце от воно, отак от, нема питань, кажу, давайте порахуємо, люди добрі, 100 тисяч, ну плюс 20 зарплат, 120 тисяч, це якщо ти на нулю, бо зараз у нас почали урізати. Залежить від того, де ти знаходишся. Так, абсолютно правильно. Ну, але навіть нехай буде хлопці 120 тисяч получають, так? Ділимо на 30 днів. Тому що ми без вихідних працюємо. Крім того, ділимо на 24 години, тому що ми цілодобово працюємо. У нас нема субота, неділя, вихідних. І відповідно, якщо так порахувати, то в цивільному ну, це було б там 25-30 тисяч гривень. Артилерія – це є пріоритетна ціль. Реби, артилерія. Командні пункти – це є пріоритетні цілі. Я скажу навіть так, москалів ж як, ж артилерісти в полон не беруть. Серйозно? І снайперів. Снайперів артилерістів в полон не беруть, їх зразу знищують на місці. Це всі знають на передовій? Так. І всі артилерісти це знають, що воно таке правило. Так що, ну так, якось. З тої зони відповідальності, де ви знаходитесь, на вашу думку, чого не вистачає для того, щоб зараз ми були ефективніші в першу чергу в обороні і в наступі? Літаків і ракет. Літаків і ракет. F-16. Нехай буде F-16, A-10 чи ще якісь там. Нам просто не вистачає. Нам просто катастрофічно не вистачає. Нас так само ну, ми збиваємо, нас збивають. Ми їх палимо, вони нас палять. Але нам потрібно для ефективного, щоб розбомбити оці всі бетонні укріплення, це треба літаками, ракетами, треба вертольоти так само додатково. Нам необхідно, тобто, перший момент це є забезпечення, так, тобто техніка, боєкомплекти. І друге, нам потрібні ну, свіжі сили, як би не казали. Ротація. Однозначно. Є, наприклад, підрозділ ну, на таких напрямках, що, наприклад, рік без ротації взагалі. Відпустки недостатньо для того, щоб відновитися. Трошки дає своє, але от, знаєте, я ще в відпустку не пішов і вже уявляв, що мені треба вертатись буде. Так, відпочиваєш, ясно, що дружину від обняти, поцілувати, дітей так само, розумієте, особливо, коли я йшов на війну, там найменше було 4 рочки, а зараз вже 6 рочки, розумієте. І ти її бачиш час від часу, вона щаслива там бігла татом. Ну, так що кажу, бо цього не вистачає. А так, ну воювали, ну скільки треба, так стільки будемо воювати. От зараз хтось дав статистику, що середній вік військових 40, десь плюс-мінус 40 років. Ну так і є. А після 40, то ж всі болячки вилазять. Проходив ВЛК, у мене там 5 гривень. Ну ви ж самі прийшли, вас не на візочку привезли. Ну все. Пояс вдіваєш і таскаєш, працюєш. Ви отримали від головнокомандувача Срібний Хрест. Дуже хочеться почути хоча б кілька слів. Чи вважаєте ви цю нагороду найважливішою наразі у своєму житті? Наскільки вона для вас цінна чи цінна взагалі? Дивіться, найбільша нагорода для мене – це є живі, здорові мої хлопці. Оце найбільша нагорода, розумієте? А ну, що там були? Різні ситуації були. Але найвища нагорода – це моя сім'я. Це моя дружина, це мої діти. Медалями, хрестами, ну дали їм, то дали, слава Богу, дякую. Не хочете ви собою хвалитися, похваліться хоча б своїми хлопцями. У мене просто красавчики. З різних регіонів України, і з вищими освітами, без вищої освіти, і з великими статками, і які бізнес покидають. У мене, наприклад, другий командир розрахунку, сам вірмінин,
Артур, і старший син його служить, і молодший, що пішов. Тобто їх троє вже служить, розумієте. Ну, я кажу, є молоді хлопці, є одружні, є неодружні, є багатодітні, до речі, які мають три і більше дітей, але служать. Хоча він має повне право звільнитися. Оце якраз до того питання, що ви задавали, чи багато звільниться. Ну, частина так, піде відпочивати, а частина вже в тій армії, вже там вросла, розумієте, вже воно десь всередині, десь, той стрижень десь в тобі. Ну, от. І, але найбільша нагорода – це як коли всі живі. Погоджуюсь. Дякую вам. Але що, вам єдине, дякую. Що можу побажати, це щоб ви берегли себе і берегли наших хлопців. Мушу. Тим самим мушу бережете Україну. Я вам дякую, що були з нами. Нагадаю, що ми спілкувалися з військовослужбовцем ЗСУ Олексієм Кайдою.